Крістіна Чишньовська та Антон Бершацький – власники кав'ярні з душею. Любов до кави та бажання поділитися нею із жителями Миколаєва надихнуло на відкриття кав'ярні. Крістіна та Антон частенько діляться з гостями закладу знаннями про каву та секретами приготування духмяного напою. Так, доброго ранку вам. І не з пустими руками завітали до нас власники кав'ярні. Ви завітали, як завжди, зі своїми баночками з чаєм, з травами, так? Те, що у вас часто в кав'ярні ви хвалитесь своїми наборами, так? Доброго ранку. Доброго ранку. Ми не те, що хвалимось, ми просто, коли самі як споживачі починали, ну просто ми любимо чаї, ми не могли знайти трав'яні чаї. І коли відкривали, ми хотіли, щоб у нас були набори трав, щоб можна було змішати, тому що вдома у нас куча баночок з різними травами, і ми їх вдома змішуємо. І хотілося ось таку домашню атмосферу, тепла якось, тому що трави – це щось таке з дому, щось таке з дитинства, не знаю. Так, бачимо, якраз з собою, у нас у дитинстві дуже багато було таких, тому що бабуся нам постійно робила якісь трав'яні чаї, і потім при відкритті кав'ярні ми якраз вирішили, що потрібно зробити таку ж саму штуку. Побільше баночок, побільше всяких таких цікавих трав. Uh-huh. І так у нас є ромашка, шипшина, меліса, м'ята, липа, чебрець. І ще декілька чаїв ми не взяли. Класичних. Ну, да. Просто там чорний, зелений, ось такі. Ну, ви частенько у себе на сторінках, от якщо слідкувати за вашу сторінку у Інстаграмі, то ви часто ділитесь різними рецептами, там або фото чаю, запрошуєте, що ось такий є енергійний сьогодні напій, є такий от оздоровчий, там, можливо, якийсь підтримує імунітет. От так от. Звідки взагалі у вас, як ви їх збираєте? І, можливо, звідки беруться трави в вашій кав'ярні? Бо я знаю, що ви їх замовляєте, ну, збираєте не навіть в Миколаєві, а десь зі своєї батьківщини. Ну, я з Хмельницького, і в основному трави їдуть з Хмельницького, так як і мед. Передає бабуся, це домашні збори, наші домашні збори, у мене бабушка і дідушка займаються, не те, що займаються, просто вони полюбляють трави, в мене дідусь лікується всіма травами, якими тільки можна. І ось так, частина приїжджає, частина постачальники замовляємо, таким методом вже і скажемо, набираємо наші набори. Скажемо, домашня атмосфера прям. Да. Отже, давайте розглянемо, можливо, якісь рецепти ви нам порадите, наприклад, зараз восени, щоб таки підтримати імунітет. От який напій краще випити, які трави, можливо, для себе вибрати? Ми довго думали, який чай, от, особливо ранковий чай, так, щоб зарядитися і побігти. Прийшли до того, що ранковий чай, певно, має бути на основі чорного або зеленого чаю. Сьогодні ми вибрали чорний чай. Чому? Тому що він має кофеїн в своєму складі, тобто він буде бадьорити. Плюс погода зараз така дуже цікава, і то холодно, то спекотно, то різко холодно, то різко спекотно, і потрібно імунітет підкріплювати. Для цього краще ось було б взяти чорний чай, ось у нас є, липу, чебрець і кілька зерен шипшини. Ось заступки, які ми розбиваємо, розмолуємо прямо при гостях і засипаємо все це і заварюємо. З приводу заварювання, ну, різні методи є. Заварювання. В залежності від цілей, так. Перепрошую, перебуваєте? Навіть я до вас заходила, і там ви частенько кажете, що я вам заварю так не дуже гарячою водою, щоб не втратити там корисні компоненти, так, елементи цих чаї. Ну, тут теж два варіанти. Якщо от прямо щоб витягнути всю максимально корисну властивості трав, їх потрібно відстоювати і заварювати. Тобто їх потрібно і по 15, ну, кожна травичка має різний час заварювання і час відстоювання, настоювання. Але в умовах ось таких, як у нас чай, то ми заварюємо це все не кип'ятком, для того, щоб максимально не втратилось. Тобто різко заливаєш кип'ятком, прибиваєш трави. А якщо поступово заварюєш, воно уварюється, ефірні масла віддаються, і ось таким чином корисний ефект вдома можна досягнути. А в наших умовах ось ми не заливаємо гарячою водою, ще плюс тому, що ось маємо такий от хороший цьогорічний мед, теж з дому, який передають з мого дому, і його ж не можна в гаряче додавати, тому вода бажано взагалі 40 градусів, у нас десь 80, тут до 85 градусів. Розуміло. Слухайте, а наскільки зараз взагалі популярно? Ну, звикли всі пити каву, каву зранку, ввечері. Як ви радите, що краще зранку збадьорить, кава чи чай? От тут нас підловили. Ну, залежить від людини. Є люди, наприклад, які п'ють виключно тільки чай. У нас є постійні гості, які приходять і там люблять взяти такий великий стаканчик, у нас десь це пів-літра практично, намішати різного меліса, м'ята, імбир, і от вони так заряджаються. Якщо взяти чисто з логічної точки зору, то чорний чай в чистому вигляді, от він якраз буде мати найкращий ефект, тому що в ньому є міститься тільки кофеїн. А в каві, попри такий міф, що кава бадьорить сильно, перші 30 хвилин вона бадьорить, а потім вона починає давати зворотній ефект.
Ага, тобто я не те п'ю з банку, я п'ю завжди каву, а треба пити просто чорний чай, так? Чорний чай, так, якщо взяти чисто так, щоб для бадьорості, або ще другий варіант, це теж кава, їй на довше вистачить, але таки нап'ю на цій Long Black. Там, де робиться американо на подвійному еспресо, більше рідини, чим більше рідини, тим більше смоктується в кров. І відповідно якраз можна і таким чином. Ефект буде довший бадьорості. Ось вони секрети бадьорого напою, так, зранку. А от часто до вас приходять гості, можливо, вони діляться своїми рецептами, вам там підказують, що можна таке запропонувати, змішати, щоб було класний смачний чай. Одна з перших гостей, у нас мама з дочкою приходять, коли ще були холодні напої літом. Дочка завжди брала щось холодненьке, а мама п'є і влітку, що теж дуже правильно, м'яту, мелісу і імбир з лимоном, інколи з лимоном. Такий чай освіжає і бадьорить, і попри те, що він буде гарячий, температура стабілізується всередині організму і ззовні, і таким чином не буде жарко. Спекотно не буде, буде легше, і плюс такий освіжаючий ефект буде мати м'ята з лимоном. Але все-таки вранці краще ось седативні такі трави, як ромашку, м'яту, мелісу, не захоплювати, бо буде розслабляючий ефект, плюс погода така відповідна, хочеться вдома залишитися. Такий. Не той ефект, який ви будете очікувати, так. Краще не переймати. Да. Ну, з цим, Це на вечір, ось ідеальні трави на вечір для того, щоб міцно спати. Тобто, ну, знаєте, вражаю всі набори оці, дуже класно. Я думаю, і класно, коли вдома маєш, і класно, коли можеш прийти, де така гарна атмосфера, я знаю вашу кав'ярню, що до вас прийдеш, ви не тільки кавою чи напоєм зарядите, ви своєю атмосферою зарядите. Що ви порадите от сьогодні зранку, можливо, нашим глядачам, які зараз нас дивляться, взяти, заварити, якщо є там, чи випити? Ось те, що ми говорили, чорний чай. Чебрець. Єдине, що коли заварюєте чебрець, його не потрібно багато. Він дуже ароматний і такі ефірних масел в ньому дуже-дуже багато. І він оці ефірні масла віддає. Тому чебрець, липа. Я би ще рекомендувала вже особисто від себе, це імбир і лимон. Чебрець чим хороший зранку? Тим, що він допомагає освіжити ротову порожнину і антисептичний ефект має. Тобто після сніданку вдалий варіант. Дуже-дуже багато, так, таких елементів. Дякую вам, дякую за рецепт. Я думаю, наші глядачі запам'ятали і будуть сьогодні готувати або на завтра собі куплять усі травки, так, і будуть варити собі такий смачний і освіжаючий чай зранку. Дякую вам. Я нагадую, Кристина Чишньовська та Антон Вершацький, власники кав'ярні, були сьогодні у нас в гостях, поділились нюансами того, як правильно заварювати чай, які компоненти краще додавати, і взагалі смачним рецептом. Тож готуйте і, можливо, і пити такий освіжаючий чай. Дякую вам.